Людмила Марчак багато років пропрацювала в газеті «Тернопіль-Вечірній» головним бухгалтером. У березні 2010 року жінку, як і ще 15 працівників редакції, звільнили. Згодом тільки декому із звільнених зарплатню виплатили. Людмила Марчак чекає на зароблені гроші до сьогодні. Мене затаскали по судах, я звертаюся і в прокуратуру, я звертаюся до депутатів, до Кайди, до Яценюка зверталася, обласну, міську прокуратуру. Я писала в Київ Лавриновичу, я писала державну виконавчу службу, але досі мені гроші не видають. Жінка показує рішення Тернопільського міськрайонного та апеляційного судів, які зобов'язують редакцію гроші виплатити. Зі слів пані Людмили, вже більше як 3 роки ці рішення ігнорують, виплативши 47 лише 4 тисячі гривень. Голодую і буду голодувати до тих пір, поки зі мною повністю не розрахуються, тому що вони мене обманюють кожен раз, правди я не чую і немає правди. І вони мені тепер пропонують розстрочення, я не згоджуюся, тому що в місті роблять ремонти дороги, ставлять деревця, машину купляє міська рада, на це в них є гроші, а на мою зарплату в них не вистачає коштів. Вони кажуть, нема коштів. Натомість Тернопільській міській раді пояснюють, коли перейняли газету у 2010 році, всі фінансові документи були знищені. Знадобилось чимало часу, аби вивчити ситуацію. Людина вимагала 100 тисяч, суд присудив 46 тисяч виплатити. На даний час ми виплачуємо. У нас не було закладено в бюджеті ця сума, оскільки були судові слухання. І справа була не вирішена. І найближчим часом ми, звичайно, розрахуємося з людиною і поставимо в крапку в цій історії. Тим часом Людмила Марчак, озброївшись лише водою і таблетками, має намір стояти під Тернопільською міською радою, допоки гроші їй не виплатять.